Тож, спільнота АО, давно не бачили ви, так-так, саме ви, нових випусків від Містера Атланта. Отож, я буду виправляти це і почну з наступного. Майбутнє – це фінансових технологій, вплив АО на DeFi та цифрову економіку. Що ж, поговоримо про таку доволі цікаву та важливу тематику, як на мене. Отож, фінансові технології продовжують радикально змінювати спосіб, яким ми взаємодіємо з грішми, інвестуємо та керуємо фінансовими, власне, ресурсами. Серед новітніх тенденцій, які набирають обертів, особливу увагу привертає розвиток, власне, DeFi та цифрової економіки. І тому у цьому контексті платформа Allo відіграє важливу роль, привносячи нові можливості та підвищує ефективність фінансових операцій. І тому у цьому відео ми детально розглянемо, як технології Allo змінюють сектор DeFi та цифрову економіку. Що таке Allo, запитаєте ви мене? Отож, Allo – це інноваційна платформа, яка поєднує в собі потужності блокчейну та технології конфіденційності для створення безпечних і приватних, власне, депсів. Allo використовує ZK-Sharks, тобто ZK Knowledge Sessions Non-Interactive Arguments of Knowledge, тобто передову криптографічну технологію, яка дозволяє виконувати обчислення без розкриття деталей обчислювальних даних. Це відкриває нові горизонти для конфіденційності та безпеки в сфері фінансових технологій. Вплив Allo на DeFi. Перше – це підвищення конфіденційності. Однією з головних проблем DeFi є забезпечення конфіденційності фінансових операцій. Багато користувачів, власне, занепокоєні тим, що їхні транзакції можуть бути відслідковані або скомпрометовані. Тому, завдяки використанню ZK-Sharks технології, Allo дозволяє проводити транзакції з повною конфіденційністю, що забезпечує високий рівень безпеки та при цьому приватність. Безумовно, цей аспект також є важливим. Друге – це зниження витрат та підвищення ефективності. Allo сприяє оптимізації фінансових операцій шляхом зниження витрат на транзакції та підвищення ефективності обробки даних. Технології ZK-Sharks дозволяють швидко та безпечно проводити транзакції, що знижує навантаження на мережу та підвищує її пропускну здатність. І наостанок, це, власне, третє. Розширення можливостей смарт-контрактів. Смарт-контракти є однією з ключових технологій DeFi. Використання Allo дозволяє створювати більш складні та функціональні смарт-контракти, які можуть виконувати різноманітні завдання з високим рівнем конфіденційності. Це відкриває нові можливості для розробки фінансових продуктів та послуг. Що ж, нагадаю, на цьому все. Отож, як ви знаєте, технологія Allo має значний потенціал для трансформації сектора децентралізованих фінансів та цифрової економіки. Що ж, продовжимо з вами наступного випуску. З вами Містер Атлант і до нової зустрічі. Бувайте!